В селі Порошково на Перечинщині зафіксували менінгококову інфекцію. 3 вересня у Перечинській РДА відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з метою запобігання поширенню менінгококу у школі в Порошкові, де склалася епідситуація. Шпиталізовано 11 осіб, 9 з яких бактеріологічно підтверджених випадків. Карантин триватиме з 3 по 7 вересня включно. Наразі особи знаходяться в обласній клінічній лікарні. На сьогодні в обласній клінічній інфекційній лікарні знаходиться 10 хворих. Із них двоє – це генералізовані форми. Одна дитинка 8 років, вона померла. Вона мала генералізовану форму, блискавичну форму. Це дуже важка форма. І справа в тому, що її привезли, клініка розвивалася на очах. Її брат знаходиться до сьогодні у нас у стаціонарі відділення інтенсивної терапії. Але він вже лікується сьогодні тиждень. Зараз його стан ближчий до середнього. Тобто там буде все в порядку. Крім того, виконкому Порошківської сільської ради рекомендовано встановити карантин у дошкільних навчальних закладах та заборонити проведення масових заходів на території Порошківської сільської ради. Заплановано також проводити роз'яснювальну роботу з ромським населенням щодо сприяння медичним працівникам в обстеженні на менінгококову інфекцію та у випадку її виявлення не суперечити госпіталізації.